У Слов'янському виконкомі стало традицією кожну апаратну нараду починати з нагородження. 27 листопада відзначали жінок, які народили і виховали 5 більше дітей. Згідно з указом президента України, 9 жінкам Слов'янська присвоїли почесне звання «Мати-героїня». Відповідне посвідчення і нагрудний знак отримали Любов Безкоровайна, Надія Ісай, Олена Маглена, Марина Дуда, Марія Матюхіна, Катерина Губарева, Ніна Журба, Рима Череватенко, Тамара Юкова. Любов Безкоровайна народила і виховала 5 синів, вже має онуків і правнуків, і лише тепер отримала заслужене звання. Та я благодарна, що їм дали. Спасибо Януковичу. Це я чула, що він там приказ создавав. Большое спасибо йому, це саме більше. А що з опозданням? Ну, мало чого. Жизнь є жизнь. Наразі у Слов'янську почесне звання «Мати-героїня» мають 45 жінок. Подання ще на 8 розглядає Кабмін. Кто дает звание матери-героини? Прежде всего, это одноразовая помощь. На сегодняшний день составляет 9966 гривен. Это одноразовая выплата. И дальше, если мама уже вошла в пенсионный возраст, то она имеет право подавать заявку на получение, на присвоение и выплату ей пенсии за особенные заслуги. Продолжила традицию тепломережа, нагородивши 11 голів домових комітетів почесними грамотами. Від нагородження до справ буденних. За інформацією начальника управління газового господарства Аркадія Шаповала, тиск газу на місто знижено майже вдвічі. Давлення газу на город знижено по причині. Слов'янська область зараз не буде лімітовній імені. Тому весь газ, який в області потребляється, потребляється безплатно. Лімітов в них немає. І причина вторая на сьогодні в городі на вже місяць, в октябрі місяці оплатила тільки 76% використаного газу. Не все гаразд і з водою. Перебої з водопостачанням відчули мешканці Черевківки, Артема і мікрорайону Залізничний. На прошлой неделе у нас были сбои подачи воды по Черевковке. Причина там такая, что люди залезли опять в нашу запорную арматуру на перспективном, пока мы нашли эту причину. Сейчас там все восстановлено. И был сбой, связанный на подаче на Артема, связанный с порывом на 300-ке металлической водовода. Ремонтные работы закончены, сейчас водоснабжение восстановлено. Приємні новини від міського голови отримали поштарі і лифтовики. На 2013-й запланований капітальний ремонт всіх поштових відділень і міських ліфтів.